У різних народів різні прикмети та традиції. Ці розбіжності стосуються і прикрашання ялинки, і декорування столу, і навіть побажань. Та тотожними залишаються настрій і віра у краще. Як святкують у Америці, Франції та Німеччині, знає наша Вікторія Вахрушина. У Сполучених Штатах Америки підготовка до новорічних свят розпочинається традиційно після Дня подяки. І вже з 1 грудня вітрини магазинів прикрашають яскравими декораціями. На вулицях облаштовують ковзанки. Новий рік святкується в Америці з меншим розмахом, аніж Різдво. Святкову ніч року американці відзначають зазвичай у колі друзів або в гостях. Кулінарних канонів – жодних. Обов'язковий тільки келих гристого. Перші американці, які емігрували сюди із Західної Європи, то вони принесли таку традицію, як індичка. От, це дуже типово для Дня подяки, і це типово для Нового року та Різдва. Індичка, картопля, і ще пиріг або з кабака, або з яблук. Ще одна новорічна традиція, які не змінюють у США – прикрашання будинків. У деяких штатах хазяї навіть змагаються, у кого святковіше вбраний будинок. У нас дуже люблять прикрашати домівки і витрачають на це великі кошти. Особливо у період ковіду люди зрозуміли, що їм необхідно це відчуття свята, і вони прикрашають домівки буквально від верху до низу. До зимових свят ретельно готуються й у Франції. Тут до дітей приходить не Дід Мороз, а дідок Пер Ноель у шубі, червоному ковпаку й дерев'яних черевиках. Пересувається він не на санях, а на ослику. Діти вірять, що Пер Ноель забирається через димохід і кладе їм гостинці у спеціальний чобіток. А от святкують французи в родинному колі, дарують один одному подарунки та готують вечерю із традиційними стравами. Спочатку це починається свято з розливання пуншу, всі п'ють пунш, розмовляють, такий шведський стіл, ніхто не сідає, а вже потім ввечері сідають за стіл, починають куштувати різні-різні наїдки. Це не так, як в Україні 12 страв, а тут іде 12 страв солодких. Тобто, коли вже закінчилася вечеря, то потім подають 12 страв, їх заносять діти. Масштабно щороку влаштовують свято і в Андорі, країною, що межує із Францією та Іспанією. Тут казковими ярмарками та шоу-програмами радують як місцевих, так і туристів. В кожному місті у нас проходять ярмарки в центральних, в областях. І також в столиці у нас велика ярмарка. Вот. І субота і воскресіння у нас шоу-програми. По центральній вулиці у нас йде шествие каких-то артистів, клоунів. А от напередодні свят подарунки слухняним дітям приносить Поліно з ніжками. Дядечко Піно, як його називають тамтешні, дарує радість і солодощі малечі Андори. В Рождество це Поліно потрібно бити палками. Вот. І коли б'єш палками, діти водять хоровод, поють пісні, це Поліно дає тобі подарунки із-під покривала. У Німеччині ж навпаки із розмахом святкують саме Новий рік. На центральній площі Дортмунда красується найвища ялинка Європи, яку зібрали з понад 1500 живих ялинок. Новорічний настрій мешканцям створюють великий ярмарок та салюти. Щоправда, коронавірус вніс свої корективи у святкування. Новий рік святкують дуже так. З фейерверками виходять люди на вулицю, з шампанським, сусіди зустрічаються, святкують. На жаль, минулого цього року такого не буде, бо заборонили в нас продаж фейерверків. Відкрите вітаю вас з новим 2022 роком. Нехай свята пройдуть вдало, а умріяні бажання неодмінно здійсняться. Піднесеного настрою вам бажають Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Роман Івашинов. Open News, телеканал «Відкритий».